Троє загиблих за вихідні. Ці людські життя забрав вогонь у місті Лубни 22 грудня близько 6:30 години ранку. Загорівся житловий будинок. Пожежу оперативно загасили співробітники місцевої служби з надзвичайних ситуацій. На місці виявили двох загиблих. Інша пожежа сталася 23 грудня у селі Наддержинщина. Надійшло повідомлення про те, що в селі Наддержинщина виникла пожежа у будинку, в нежитловому будинку. Там було виявлено також, коли рятувальники прибули на місце події, проводили гасіння пожежі. Під час гасіння було виявлено тіло громадянина. На даний час особа його встановлюється і також направлено до судової експертизи для встановлення основної причини загибелі.